Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає інтернет-магазин Черевик. Сьогодні ми з вами розглянемо настільний годинник електронний VST 872S. На коробці виробник нам представляє кольорову гамму годинників цієї серії: білу, бежеву та чорну. Серед режимів роботи цього годинника, окрім звичайних стандартних годинника-будильника, дати, також слід зазначити режим температури, режим вологості повітря та звуковий режим, про який я вам розповім трошечки згодом. Отже, починаємо розпаковку. В комплекті йде USB-шнур, який дозволяє за його допомогою підключати годинник безпосередньо до електромережі, використовуючи ось такий блочок, яким ви усі користуєтесь для зарядки своїх мобільних телефонів. Але зазначаємо, що цей блочок в комплекті до годинника не йде. Далі в комплекті є інструкція на англійській, китайській і російській мові, де в повній мірі і зрозуміло, включно з малюнками, можна налаштувати ваш годинник, використовуючи необхідні вам режими роботи. Годинник має форму куба. Зроблений він з якісного щільного пластику, обклеєного стрічкою, яка за своєю фактурою нагадує дерево. Годинник чорного або сіро-чорного кольору. На задній панелі ми бачимо такий пульт управління цим годинником, налаштування. Відкриваємо задню кришку і бачимо, що він, окрім роботи від електромережі, працює від 4 мізинчикових батарейок. Зараз ми вставимо батарейки і побачимо, як він працює. От, іде налаштування. Ось. Верхній ряд цифр нам вказує температурний режим. Середній великими цифрами це годинник або будильник. А також нижній ряд це відсоток вологості повітря. Годинник надійний, зроблено якісно. Також слід зазначити, що в нього є цікава функція звукового увімкнення. Тобто, якщо ви використовуєте годинник у своїй кімнаті, ви можете, звісно річ, підключити його до електромережі за допомогою цього кабеля. Одним кінцем ось в цей отвір. Тут ви підключаєте до цього блочка, і він у вас буде працювати від електромережі. Але якщо вам необхідно його взяти із собою у подорож, на дачу, де, наприклад, немає у вас електрики, ви можете використовувати батарейки. І от для того, щоб зекономити заряд ваших батарейок, тут є функція економії. Що вам дає ця функція? По-перше, ви можете налаштувати яскравість циферблата. Тобто або 100% яскравості, або в половину. При денному світлі воно буде
циферблат буде горіти достатньо яскраво, а у темну пору дня воно буде яскраво. Також друга функція економії заряду ваших батарейок дозволяє годиннику автоматично вимикатися через 20-30 секунд. І за необхідності, якщо вам необхідно подивитись час, температурний режим, ви просто або голосно вимовляєте якесь слово, або плескаючи у ладоні, годинник вмикається і показує усю необхідну для вас інформацію. На цьому ми закінчуємо відеоогляд. На все добре, до побачення.